Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про ремонт доріг на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії Олександр Коломійцев, начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Вам слово, що зроблено з початку року у нашому регіоні на дорожньому полотні? Це наш, мабуть, перший ефір у якості служби відновлення. Нам додатково надали ще функціонал, але ж дороги теж, дороги Дніпропетровщини знаходяться на нашому балансі. Всього на балансі служби знаходиться 2827 державних доріг. Це дороги чотири державних дороги. Це територіальні, національні, регіональні дороги та національні дороги. Всього у нас 2827 кілометрів доріг. Після того, як розпочалися військові дії, на жаль, ми не будуємо зараз нових доріг, але ж підтримуємо всі державні дороги у проїзному стані. На сьогоднішній день у нас всі дороги, які знаходяться на нашому балансі, знаходяться в проїзному стані. Жодних обмежень щодо руху у нас на державних доріг немає. Ви говорите, функціонал ще один якийсь додали. Який це саме? Це функціонал з відновлення зруйнованої інфраструктури. Зараз у нас проєкти проходять відбір. Це додаткова інформація. Тобто ще ми чекаємо на ті об'єкти, які будуть у нас надані на відновлення. Пане Олександре, є певно ж ті автошляхи, які суттєво постраждали внаслідок бойових дій? Так, і ті дороги, які у нас зруйновані внаслідок бойових дій. Які це райони? Це у нас зараз у нас Нікопольський район, той напрямок, там, де у нас, не тільки там, де у нас бойові дії йшли, але ж ми підтримуємо дороги, яких дуже значні для проїзду і військових, і також евакуація поранених. Це дорога М-30, дорога у Бахмут. Тобто ці дороги у нас ми підтримуємо у якісному проїзному стані. Мають стратегічне значення. Так, ці дороги, вони дійсно, сьогодні Дніпропетровщина є хабом. Тобто у нас навколо, якщо подивитися на мапу, у нас навколо йдуть бойові дії. Тому всі напрямки Дніпропетровщини, вони важливі. І напрямок щодо евакуації. У нас, коли розпочались військові дії, у нас дорога М-30, яку ми за рік до того відновили в рамках програми «Велике будівництво», ми її відновили, і вона дійсно з'єднала схід та захід. Ця дорога має довжину 1499 кілометрів, і всі 1499 кілометрів виконали своє завдання і стала шляхом до евакуації людей. Тобто люди могли безпечно проїхати від сходу та заходу шляхом евакуації. Так, у нас по Дніпропетровщині вона була відновлена 299 кілометрів. Вся дорога була, якщо подивитися, у нас був дуже підвищений трафік. І зараз у нас трафік на дорогах, таке велике навантаження. Багато рухається вантажного транспорту, що привозять і гуманітарну допомогу до Дніпропетровщини, а також до інших міст, які межуються з нашою областю. Всього у нас на сьогодення у нас проведено більше 50 тисяч метрів квадратних ремонту, ямкового ремонту. Тобто ми проводимо тільки ремонти в об'ємах поточно-дрібного ремонту, тобто ямково. Ми не можемо зараз робити великі картами працювати чи відновлювати велику відстань дорожнього полотна, тільки виключно ямковий ремонт. Де є можливість, де в нас зараз суттєво потребує ця дорога уваги, ми там працюємо. Взагалі можна подивитися, що у нас напрямок Н-31, це дорога на Київ, вона постійно працює там бригади щодо ремонтів. Тобто у нас завдання на державних дорогах категорії МНР, тож на національних, регіональних та магістралях у нас проходять ямковий ремонт. І всі ці дороги у нас в якісному стані. Так ми приділяємо уваги територіальним дорогам. Так у нас дорога Т-04-01 отримала в цьому році ямковий ремонт, Т-04-08. Який це напрямок? Це напрямок
ну, на Запоріжжя, так скажемо, там місцеві знають цю дорогу, тобто зараз військовий стан, ми не будемо якось дуже приділяти увагу окремим населеним пунктам. Але ж ці дороги, вони під нашою пристальною увагою, там працюють дорожники і ремонтні бригади. Пане Олександре, ви говорите, великі шматки дороги, так ми не можемо зараз ремонтувати. Це пов'язано саме з військовим станом? Ну, по-перше, ми фінансуємося виключно постановою Кабінету міністрів. Тому зараз у нас виділяються кошти на проведення ямкового ремонту. Інших постанов не виходило, і ми не можемо, інших джерел фінансування у нас теж немає. Після закінчення військового стану, після нашої перемоги, ми будемо вже приступати до тих планів, які були до війни. А у нас плани були дуже амбітні, і ми були готові до них. Це відновити майже 500 кілометрів державних доріг Дніпропетровщини. До цього я казав, що у нас 2827 кілометрів. І ми планували до війни відремонтувати за рік 500 кілометрів. Тобто це вже значна частина би дніпропетровських доріг отримав би якісний ремонт. А де зараз, в яких саме районах зараз ведуться роботи дорожні? Дорожні роботи ведуться у Харківському напрямку. У нас дорога Р-51, вона отримує ремонт. Дорога на Запоріжжя отримує ремонт, теж там дорога під індексом Т-0401, а також напрямок Харкова, дорога М-29, теж важлива, бо у нас ця дорога дуже навантажена. Дорога на Київ, Н-31, тобто ці центральні дороги, вони у нас потребують ремонту. Ми не тільки займаємося ямковим ремонтом, а також приділяємо увагу і дорожній розмітці, бо вона дуже важлива, і бар'єрному огородженню. Ну, підтримуємо дороги, бо військовий стан закінчиться, а будувати ми повинні після війни теж. Які фірми-підрядники залучаються на цю роботу? У нас договір підписаний з єдиною підрядною організацією, це Автомагістраль Південь. Вона працює щодо експлуатаційного отримання вже третій рік в цьому році. Технології ремонту доріг змінились якось? Ну, технології ремонту, як слідкуємо за якістю, бо якісті битума, бо ми мали великий досвід щодо ремонтів, щодо будівництва, тобто на великих об'єктах. Тому цей досвід ми переносимо навіть на ямковий ремонт. Бо до цього, до ямкового ремонту, ну, можна сказати, що у нас його було небагато. Було таке ставлення, що ну, це тимчасовий ремонт. А от цей досвід ми перенесли на те, що зараз ми більше приділяємо більшу увагу щодо ямочного ремонту на державних дорогах. Велику увагу ми приділяємо і штучним спорудам. Це мости, переправи, а вони теж потребують у нас ретельного дослідження і відношення. В цьому році ми запланували теж декілька мостів відремонтувати. Ну, а в рамках експлуатації, тобто це буде не повноцінний ремонт, а щоб підтримати ці мости в проїзному стані. Це по області чи в місті? По області. Ми виключно працюємо на державних дорогах, тобто це дороги, які єднають обласні центри. Ми не можемо ще сказати, які це точно мости, так? Я би не став називати точно, які мости, бо ну, треба з порозумінням відноситися щодо військового стану. І ворог саме націлюється на критичну інфраструктуру і працює по цим об'єктам, тому небезпечна зараз ситуація, тому треба якось самим бути більш уважніше до інформації, яку ми надаємо. Пане Олександре, цікаве також питання, як з фінансуванням і з матеріалами, чи всього вистачає? Матеріалів вистачає, бо ми заздалегідь наші підрядні організації записалися матеріалами. А у нас минув зимовий період, у нас жодних обмежень щодо руху на державних дорогах не було. Бо до того, щоб, як кажуть такий прислів, да, зима приходить неочікувано. У нас вона завжди очікувана. До ми ще влітку, кінці літку плануємо, проводимо заходи щодо обстеження тих підрядних організацій, які запасаються матеріалом, щоб усе було в наявності. Тому зиму ми пережили, всі бачили, без жодних обмежень. Тому і до робот ми відносимося таким же теж чином. Ми розуміємо, що після
настання сприятливих погодних умов, а це середньодобова температура повинна бути плюс 5 градусів по Цельсію, ми починаємо працювати гарячим асфальтобетоном. До цього ми працювали, це стосовно технології, холодним асфальтом на деяких ділянках. Але ж гарячий асфальтобетон, він гарантує більший термін експлуатації цих дорог. На жаль, не всі дороги витримують, навіть після ямкового ремонту витримують те навантаження, яке зараз вони проживають. Бо у нас великий трафік проходить по Дніпропетровщині. Дійсно, Дніпропетровщина сьогодні транспортний хаб України. Так. А як з вказівниками, з дорожніми знаками? Дорожні знаки теж це окремий напрямок, по якому ми працюємо. Де ми не можемо, навіть попереджувальні знаки, де працюють у нас дорожня техніка, ми виставляємо. А також зараз ми відновлюємо дорожню розмітку, тому що у нас є зараз сприятливі погодні умови. А на жаль, дощі у нас льють, але ж сприятливі погодні умови дозволяють нам зараз у нас працювати з бар'єрним огородженням, викрасити його. Це теж інфраструктура, дорожна інфраструктура. Треба її підтримувати. Часто бачать на дорогах дорожню техніку, ремонтників, коли накрапає дощ. Чи це не впливає на якість робіт? Є різні види ремонтів, бо коли йде укладання асфальтобетонної суміші, потрібно, щоб була суха погода. Ну, як дощ. Коли льє, дуже ми не працюємо в цих умовах. Ні, накрапає, я ж говорю. А коли накрапає, ну, кожен дивиться метеопрогноз, який сьогодні буде день. Якщо у нас, ми розуміємо, що у нас буде несприятливі погодні умови, підрядна організація не замовляє ці роботи. І, до речі, можна сказати, що ми служба замовника, а підрядна організація, ми слідкуємо за тим, щоб вони виконували правильно роботи за технологіями. Тому ми теж за цим слідкуємо, щоб вони не виходили несприятливі погодні умови, не даємо дефектних актів щодо виконання робіт. Ну, ділянки обробляються за технологіями, ми слідкуємо, бо сьогодні інфраструктура, вона дуже важлива для України. І забезпечення проїзду в напрямках, ну, це навіть як залог нашої перемоги. Це дійсно так. Чи вистачає рук, вистачає людей, бо війна спонукала до виїзду певних спеціалістів? Працівники служб у нас теж зараз знаходяться на війні. У нас і деякі наші автівки поїхали воювати. Але ж більше вантажу ми перерозподілили осередні нашої служби. Зараз ті робітники, які пішли воювати, їх функціонал виконує інші. Ну, треба з порозумінням відноситись, бо йде військовий стан і треба допомагати кожному. Наскільки дороги регіону готові до літнього сезону, як ми можемо оцінити? До ремонтного сезону чи до взагалі до літнього сезону? Взагалі сезону. Можна ще раз сказати, що всі дороги Дніпропетровщини знаходяться в проїзному стані. Угу. Де в нас напрямки, ми розуміємо, що вони потребують додаткового обстеження чи підсилення, ми там працювати будемо. Ми визначились з графіком виконання робіт і зараз у нас вже працюють 4 ремонтні бригади на державних дорогах. Можливо, в села якісь планують автошляхи зробити цьогоріч? Територіальні, це територіальні дороги, які якраз єднають невеликі міста, угу. Вони мають територіальний індекс територіальних доріг. Ну, теж я з головами громад розмовляв, що ну, зараз у нас обмежене фінансування, ми не можемо вистачати кошти. Я розумію, що для кожного дорога важлива та, яка йде до його дому. Але ж треба з порозумінням, що є центральні дороги, і треба забезпечити там проїзд. Ми підтримуємо територіальні дороги, бачимо, де у нас навантаження пішло підвищуватись. Краще зробити ямковий ремонт, чим потім робити капітальний ремонт. Тому ми з порозумінням відносимося до цього. Ми робимо ямковий ремонт, щоб потім нам не робити капітальний. Зараз наше завдання, щоб дороги протрималися цей час. Цей час це скільки? А скільки у нас ще буде військової дії? Я думаю, що тобто, скоро у нас буде перемога. В цьому стану. Році ми сподіваємося, що ми переможемо. Так, ми теж на це сподіваємося. Віримо і допомагаємо ЗСУ. Звісно. На що саме вплинула от конкретно війна в ході вашої роботи, в ході специфіки вашої роботи? Ніхто не готувався працювати в умовах військового стану. Але ж такий час, він
надає нам можливість згрупуватися і робити неможливим можливим. Тому зараз з обмеженим фінансуванням, з нестачею людей, ми теж працюємо і виконуємо свої завдання. І результати нашої роботи – те, що сьогодні всі дороги знаходяться в проїзному стані. Да, на жаль, не всі дороги отримали ремонт, але ж там, де в нас є проблеми, ми на цих дорогах і працюємо. Дякуємо вам дуже. Нагадую, ми сьогодні говорили про ремонт доріг на Дніпропетровщині. Гостем нашої студії був Олександр Коломійцев, начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».